Всім вітаю в своєму в'язальному просторі, і сьогодні вас запрошую у свій в'язальний епізод, скоріш за все, бо влогом його дуже волі складно назвати. Я буду знімати все одним кадром, і в цьому відео я вам розповім про своє в'язальне життя. Я працювала на минулому тижні над двома процесами, як і було заплановано. І ці процеси відносяться до спільного проєкту «Вернісаж осінніх барвів». Окрім того, у мене є і інші новини, тому, якщо вам цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. До речі, якщо ви в мене на каналі вперше, то давайте знайомитись. Мене звуть Юля, і я обожнюю в'язати як спицями, так і гачком. В сьогоднішньому відео у мене проєкт тільки спицями. Я обов'язково попрацюю над тим, щоб мені в моїй роботі з'явився ще один проєкт гачком. Я дуже цього хочу, але поки що мої можливості обмежені пряжею. Кажу, як є. Можливо, для когось це буде дивно виглядати, але зараз я знаходжусь в Німеччині. Ціни на пряжу тут дуже високі. Для мене це просто здивування велике, бо я якось, я доволі шокована. І це я вже не говорю про те, що я їх не переводжу ще в гривню. А якщо я їх переведу в гривню, то це буде просто шок. Мій шок в шоці, я вам серйозно кажу. Але ж, таке життя, як кажуть. Поки що ми зараз тут. Маю надію, що ми вже скоро повернемось додому, але поки ні. На жаль. Так ось. У рамках спільного проєкту «Вернісаж осінніх барвів» я працювала над ось цією милою шкарпеточкою. Гляньте, яка вона класна. Подивіться, яка красива мордочка. Мені дуже-дуже подобається, що ж виходить. Вона ще не випрана, тому що петельки тут повністю не розрівнялися. Але, мені здається, котика доволі гарно-гарно видно вже. Задню частинку, подошвочку я зробила ось таким чином. Мені також це варіант сподобався. Я їх перехрещувала через деякий проміжок часу, щоб петелечки були, не тяглася нитка через всю ступню і не стягувала шкарпетку. Я в'язала шкарпетки на спицях 2,75, малюнок я в'язала на спицях 3,5 і завершувала також на спицях 2,75. Набирала я біленьким кольором. У мене було дві пряжі. Одна пряжа була привезена з дому, я її купувала в інстаграмі Зефір Ярну, і я її нею вже в'язала. Боже, вона ось м'якесенька, як кошенятко, чесно вам скажу. Ось оця верхня кайомочка, вона мені дуже подобається, як вийшла. Мені просто хотілося для декору відділити, щоб воно гармонічно списувалося з малюнком котиком моїм. Далі я в'язала резиночку 5х1, клин підйому, п'ятка а-ля укріплена, вона мені також подобається. Далі відв'язала клин підйому, перейшла на в'язання жакардового малюночку і завершила стрічковим варіантом мисочок. Ось так я відв'язала оцю милу шкарпеточку. І так, наступний проєкт, який я також в'яжу в рамках спільного проєкту «Вернісаж осінніх барвів», це мій светер. Я його зв'язала з двох кольорів – рожевий і чорний. Ось так він йде попереду, ось такий варіант йде по спинці у мене він. Зараз ось так. Ще він, звичайно, провисав. Хочу сказати, що у мене ця пряжа чорна була, здається, трішки з альпакою, а це кідмохер на поліаміді. І я вам скажу, що різниця помітна. Кідмохер на поліаміді, він більш такий, в'язала однаковими спицями, але вам скажу, у кідмохера варіант більш цупкий, чи що. Я не знаю, як вам сказати, бо це таке ніжне-ніжне. Я робила таке закриття, але, чесно кажучи, це більш такий варіант, щоб просто бути впевненою, що полотно не завернеться. Єдиний нюанс, у мене є питання до горловини, але мені здається, що коли я її, подивіться, ось так вона виглядає зараз, ця горловинка, але мені здається, коли я відв'яжу рукава, то вона сяде, як мені треба. Якщо ж вона сяде не так, то мені буду, значить, працювати, переробляти і в'язати її. Так ось. Ось такі мої моментики роботи на минулому тижні. Окрім
того, я на кінець наважилась. Хто бачив, я і тут публікувала в Ютубі у спільноті дописи. Якщо ви дивитесь такі дописи, чи цікаві вони вам, чи ні, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, я буду знати. Можливо, я туди буду більш активно викладати цікаву інформацію, якою я ділюся в Інстаграмі, і швиденько буду вам ділитися також і тут у спільноті. Якщо це вам цікаво, звичайно, кажіть, будь ласка, щоб я розуміла, чи потрібно це робити, чи не потрібно. Так ось, я це там публікувала пост про те, що я наважилась на спільний проєкт по в'язанню ажурного кардигану спицями. Той, який в мене є вже на каналі, і на нього є візерунок, я розповіла, як я його в'язала, ось цей кардиганчик. Я від нього просто млію, він мені дуже подобається. Але я його зв'язала з 100% бавовни, 230 метрів на 100 грамів. І кардиган вийшов для мене важкий. Він важить 750 грамів. Я його, звичайно, буду носити, але зараз вже йдуть холода, і, звичайно, надовго його не вистачить. Тому я хочу зв'язати, можливо, в такому стилі, можливо, я трішки виберу собі інакше малюнок, а дівчата хай в'яжуть цей. Можливо, дівчата зі мною захочуть в'язати той малюнок. Це залежить від вибору. Бо я буду давати основу в курсі в'язання. Про малюнок я тільки сьогодні подумала, якщо чесно, бо я планувала такий самий в'язати. А потім думаю, чому б не взяти подібний малюнок, точно таксінько так же, що його вписати в цей кардиган і разом з вами розібрати з дівчатами, тобто показати на спільному проєкті, що ми можемо будь-який малюнок писати. Тому що на в'язання спільного проєкту я дівчатам сказала одразу всім, що я хочу, щоб вони брали будь-яку пряжу. Я не кажу, яка в мене пряжа. Хоча, ну, я сказала, не приховувала. Але не обов'язково брати цю пряжу. Виберіть будь-яку пряжу, яку ви хочете, з якою ви хочете створити річ. І з нею ми будемо творити, вчитися, підбирати виріб, щоб він ідеально сів по вас. Тому що для мене важливо, щоб людина навчилася в'язати, а не просто прийшла, бездумно попрацювала. Хоча я знаю, що більшість людей полюбляють в'язати вже по готовим розрахункам. Але ж ці готові розрахунки ви можете самостійно зробити. Не потрібно буде потім десь щось під когось підлаштовувати, попадати в якусь чию щільність. Тому ви можете взяти за основу якийсь там майстер-клас і вже по ньому створювати безліч варіантів. Тому саме моя задача була ось така у спільному проєкті – навчити дівчат. І спільний проєкт стартує 20 вересня, тобто аж через тиждень. Почекайте, ну. Ні, цей тиждень ми ще відпочиваємо, закупляємо пряжу, бо я ще сама буду їхати купувати пряжу, планую на цьому тижні. Сьогодні не поїду, бо на вулиці йде дощ, по дощу їздити не хочеться, можливо завтра, а можливо в середу поїдемо з Ігорем, прогуляємось заодно, бо ми тільки на вихідних гуляли, і тому сьогодні записую, понеділок відео. Але я хочу сказати, що аби було бажання. Тому я вже, у мене вже повністю сформована група, вже все є. Ми можемо навіть завтра починати, але я вирішила, що буде початок 20 вересня, щоб всі дівчатка, хто хотів, замовили пряжу, щоб вони встигли всі ці моментики зробити, щоб ми сіли, почали працювати і почали створювати свої ідеальні вироби. Звичайно, я буду дівчаткам давати матеріал, буду допомагати робити розрахунки, розповідати, як це робити, бо це дуже-дуже важливо. Коли ви приходите, особливо, якщо ви ще не знайомі з цією технікою, то вам не зрозумілі є нюанси. Особливо, якщо це новачки в'язання, дуже важко це все. Тому у мене зараз вже сформована група. Група, чесно вам скажу, трішки більше, ніж я планувала. Але в мене, ну, як... Коли я планувала цей спільний проєкт, я мала мінімальну кількість людей, яку б я хотіла бачити в цій групі. Але якщо б до мене прийшла одна людина, я б їй одні і розповідала. Мінімальну групу людей і максимальна, да, група людей, максимально допустива. То, звичайно, до максимуму я не дійшла, але я й не хочу доходити. Для мене мінімум цей вже перевершений, навіть більше, ніж половина перевершена цього мінімуму. Мені здається, цього достатньо, бо я хочу, щоб кожна людина зрозуміла, як в'язати. А для цього потрібно
індивідуально давати підхід для кожної людини. Звичайно, десь якісь відео будуть разом, десь я буду допомагати в розрахунках, все це буде, звичайно. Але мені моя задача, щоб людина навчилася, щоб людина не боялася в'язати, щоб вона брала спиці і створювала сама власні розрахунки, а вже потім кайфувала і в'язала по цим розрахункам, тому що коли ти вже розумієш, що тобі треба робити, а в техніці реглан-погон, звичайно, ти маєш в'язання один етап, потім другий етап, третій етап, а ще в кардигані треба зрозуміти ось цей виріз, як вив'язати, да? В-образний, я не знаю, як правильно сказати українською, я намагалась багато разів підібрати це слово, в майстер-класі я його обійшла, тут я можу вам сказати, тому що це влог, маю надію, що мене ніхто не з'їсть за це, як кажуть, ось, тому V-образну цю горловинку потім там в кардигані ми вписуємо, тобто дивіться, що я дам людині в спільнику. Вибачте, будь ласка, це не реклама спільника, я не шукаю людей для спільного цього в'язання, вже є кількість людей, яку б я хотіла бачити в цьому спільному проєкті. Тому ось так, дивіться, тобто техніка реглан-погон, ми розбираємо, як її в'язати не по колу, а поворотніми рядами. Це також важливо, як формувати горловинку, щоб вона була гармонічна, рівнесенька, це друге, да, два моменти. Третій момент – гармонічне вписування малюнку по всьому виробу. Тому що якщо ви гармонічно не впишете малюнок, знаєте, він буде десь там косить, коса крива, тим паче там йдуть коси. Тому це дуже важливо. Третій етап. Четвертий етап – вив'язуємо підрізи. Це все також я розповідаю. П'ятий етап – рукава, поперечна косичка, закриття також. І шостий етап – планка. Тобто я даю людині 6 відеоуроків, які можна повноцінно зняти. Зараз мені скажуть, чому не зробити ці відеоуроки на каналі. Я це розумію. Мені вже багато всякої інформації прилітало. Дівчатка, я намагаюся створювати безкоштовні майстер-класи, але, чесно кажучи, мій ентузіазм падає. Тому що я не бачу зворотнього зв'язку. Коли я виклала візерунок, були коментарі, були зворотні зв'язки. Я вам за це дуже вдячна. Ти розумієш, що це корисно людині. Я хочу бачити зворотній зв'язок, щоб у мене була цікавість далі працювати. Тобто це коментарі, це відгуки, це перегляди ваші, це готові ваші роботи. Ось це я хочу бачити. Мені не потрібні ваші, як кажуть, виплати там за... Хтось, ваша подяка – це оцей зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо. Звичайно, для всіх бажаючих, хто хоче стати спонсором моєго каналу, я не відмовлюсь, у мене є кнопка спонсорства на каналі, тому я буду дуже вдячна за підтримку, бо це важливо, це також приємно дуже. Ось так. Ну що ж, давайте перейдемо трішечки до планів, бо я, мабуть, затягла розмову, яка була, може, коливо комусь не цікава. Напишіть, будь ласка, чи варто... Тому в мене до вас питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікава вам була така розмова. Можливо, я буду ділитися з вами думками про своє в'язальне життя. Усім саме таке. Я буду ділитися в стрічці, да, спільноти цього YouTube-каналу мого. Також є в мене Instagram, я його веду активно. Я нікого не агітую переходити. Просто я там більше ділюся, звичайно, що в мене там про... сталося в моєму в'язальному житті. І давайте до планів все ж таки. В планах вив'язати повністю цей рукавчик і перейти на в'язання рожевого рукава. Звичайно, да, ми зараз з вами дивимося, чорний здається менше. По-перше, чорний стягнуло волосінь. По-друге, рожевий колір все ж таки він збільшує, візуалізує малюночок. І звичайно, відв'язати шкарпетку, щоб уже на кінець тижня я мала повноцінну пару шкарпеток. Бо мені ще треба в спільнику вернісаж осінніх барвів відв'язати снуд сину своєму, але треба для нього купити пряжу, можливо, якраз я на цьому тижні це зроблю. І мені потрібно відв'язати рукавички, зняти на нього майстер-клас. Я обіцяла, я зроблю майстер-клас, буде безкоштовний повністю. Але якщо ви захочете, якщо у вас буде бажання, ми можемо також зробити спільник і по рукавичкам. Але це вже буде трішки пізніше, десь у жовтні місяці. Я думаю, до жовтня ми всі потерпимо, щоб
Бо для того, щоб це зробити, мені потрібно купити спочатку пряжу і відв'язати рукавичку, щоб хоча б з вами було чим працювати, розповідати і ділитися. Ось так. Кому цікаво, пишіть в коментарях все. Я буду дуже вдячна. Якщо ви ще не підписані на мій канал і вам дуже цікаво, то підписуйтесь, бо статистика показує, що більшість дівчат дивляться мій канал без підписки. Не знаю чому, можливо, просто так, знаєте, включили стрічку Ютубу, побачили, зайшли, подивилися, хтось поставив лайк, хтось поставив коментар і на цьому далі. Можливо, таке, звичайно, також може бути. Але якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і я вам кажу до наступних зустрічей у наступних відео. А в середу не забудьте прийти на корисний відеоурок. Я думаю, вам він сподобається.